Щорічно в Україні з 25 листопада до 10 грудня включно проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Дати початку та завершення акції вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини. Такі заходи проводяться з метою привернути увагу суспільства щодо насильства в сім'ї, протидії цьому неганебному явищу, як насильство в сім'ї, як насильство відносно неповнолітніх, відносно дітей. Видами насильства можуть бути як економічне, психологічне, сексуальне насильство може бути, фізичне насильство. Є декілька видів такого насильства і прояви, якого проводиться кривдником. Жінки по всьому світу стають жертвами зґвалтувань та зазнають побутового насильства. До того ж, масштаби та істина природа такого насильства нерідко приховані. Зачасту люди навіть не розуміють, що стикаються саме з домашнім насильством. Закон про безоплатну правову допомогу дозволяє, незалежно від статі і статусу особи, якщо він є жертва насильства, він або вона є жертва насильства, вони мають право на безоплатну правову допомогу. І ця допомога надається безоплатно, безкоштовно. Останній раз у нас було в 2019 році, до нас зверталася була жінка, яка була зареєстрована в поліції як жертва насильства. Ми їй надавали допомогу в правовому плані, де кривднику було винесений обмежувальний припис. Зважаючи на актуальність проблеми домашнього насильства в Україні, вкрай важливо, щоб люди вміли розпізнати домашнє насильство, знали, яких форм воно буває, та чітко розуміли алгоритм дій, що робити, куди звертатись за допомогою. Якщо проаналізувати законодавство України, то раніше таких заходів до кривдників, як обмежувальний припис, не було передбачено законодавством України. Законодавством України, як і раніше, так і зараз, залишається покарання в адміністративному кодексі, накладення штрафу. Вони не тягнуть за собою покарання, але вони попереджають кривдника, дають йому зрозуміти, що він вчиняє протиправно, що він вчиняє неправильні дії, і дають йому можливість. Зростання в Україні кількості звернень щодо домашнього насильства фіксують правоохоронці, правозахисники, організації громадського суспільства на тлі карантинних обмежень. Понад 40% опитаних, які повідомили про домашнє насильство, до карантину такого досвіду не мали.